На сьогодні коронавірус змінив життя людей по всьому світу. Закриття кордонів, обмеження, які ввели країни. На сьогодні розкажіть, будь ласка, в умовах пандемії, хто може в'їхати до країн ЄС? Чи є якісь винятки для певних категорій людей? Прошу. Так, добре. Ну, хочу вам так наголосити такий момент в плані наших українців, що на сьогоднішній день ЄС, ми не попадаємо в ту категорію країн, в яких повноцінно вже відкриті кордони, бо статистично має бути співвідношення хворих на 100 тисяч населення десь 30-40 осіб. У нас трошки, скажімо, ті показники перевищують, тому нас не дуже раді вітати, якщо ми говоримо за такі необов'язкові поїздки, тобто нерегулярні, там такі якби туристичного характеру. Але знов таки є певні винятки, так, які ну, підпадаємо і ми. Це, ну, для прикладу можу навести. Це можуть бути ті люди, які мають дозвіл на проживання в країнах ЄС. Це також сезонні працівники, які легально працевлаштовані на певних контрактних умовах. Також це зрозуміло, це різні наші дипломати, їхній технічний персонал. Ну і також люди, які безпосередньо навчаються там. І також висококваліфіковані працівники, які в умовах дистанційного режиму не можуть і не мають можливості виконувати роботу. Ну це так на загал, там є ще більше такий перелік категорій осіб. Але в середньому, якщо ми хочемо десь їхати просто подорожувати, буде проблематично наразі.